На початку серпня було невідомо, чи житиме Надія Савушкіна. П'ятирічна дівчинка підхопила правець, а сировинки від нього в Україні не знайшлося. Шукали усі і всюди та знайшли. Тепер маленька потроху одужує в дніпровській лікарні. І хоча стан нормалізується, дівчинка почала боятися чоловіків у білих халатах. Та з'явилося багато інших проблем. В результаті там тих судорог, які були, там зійшов компресійний перелом позвоночника. 4 позвонков. Да, на сегодняшний день чувствует она себя хорошо. Да, динамика положительная. Я думаю, будет все хорошо. Мы ее скоро поставим на ножки. Она уже тогда не будет бояться ничего. Надійку чекає довге одужання, 3 тижні масажів та лікувальної фізкультури, потім санаторії. Для неї готують спеціальний розгинач для спини, який допоможе стати на ноги. Надія Савушкіна, дівчинка дуже оптимістична, вірить у найкраще. Вона одразу попросила, я хочу кушати. Це слово я кушати хочу. І вона сказала, я пойду. Я все одно стану на ножки і пойду додому. Я всім діткам таким желаю, щоб вони все одно. За українським законодавством батьки можуть відмовитися від будь-якого щеплення, але фахівці наголошують, це вкрай небажано. Випадок Надії Савушкіної вкотре підкреслює небезпеку такого рішення. За сколько лет, да, это первый ребенок, ну, видимо, є якісь на то причини, видно, і особливості ми для свого організму. Є ж багато дітей, які взагалі не прививались, да, і взагалі багато батьків є, да, не прививають своїх дітей. Ну, це, звісно, неправильно, то я думаю, от, пример к тому, що потрібно обов'язково проводити прививки, потрібно це все робити, і тоді в нас таких випадків ніколи не буде. Алевтина Варава, новини 9 каналу.